Мати бізнес – це завжди ризик. Ризик, що на зароблені від підприємництва гроші хтось може позаритись. Так сталося у першій сторі мого огляду. Ось це один із київських приватних будинків. Як ви бачите на кадрах, всередині неначе пройшовся буревій. Все лежить шкереберть. Що ж до подробиць, так от. Це будинок місцевої родини бізнесменів. Вони мають лазню на території свого обійстя, заробляють тим, що пропонують комфортні умови для релаксу. Напередодні до хазяйки зателефонував чоловік і забронював вечір у лазні. Жодних підозр у жінки не виникло. Клієнт як клієнт. Та вийшло так, що бізнесвумен гостинно відкрила двері для злочинців, бо телефонував до жінки ось цей чоловік із кайданками на руках. Даний громадянин, згідно розробленого плану, разом з своїми спільниками замовили відпочинок в бані на території Голоцівського району. За попередньою домовленістю, прийшовши до даного будинку та зайшовши до приміщення бані, дані особи зв'язали жінку. За словами жінки, нападників було троє. Спочатку в їх руки потрапила киянка. Та коли зловмисники помітили, що в домі є ще двоє свідків, чоловік та син, схопили і їх. Усю родину прив'язали до стільців скотчем. Так би мовити, аби не плутались під ногами. От як розповідає про це сам нападник. Я підійшов сюди, бачив, що вони тут в углу. А вони дуже добре. Взяли його. Тріо почало вимагати у бізнесменів гроші. Чоловіку з дружиною нічого не залишалось, окрім як сказати, де ключі від сейфу. Ну а там добра різного вистачало. Нападники вигребли все – і гроші, і золоті прикраси. Якщо порахувати в гривнях, скільки разом, то десь більше 60 тисяч. Отримавши те, за чим прийшли, накивали п'ятами. Та недовго тішились. Принаймні, один із них точно, адже його спіймали поліцейські. В ході проведення слідчих дій та оперативно-розшукових заходів даного громадянина затримано в Кривому Розі. Голосіївським районним судом за поданням клопотання слідчим за погодженням з прокурором обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою строком на 2 місяці. Виявилось, підозрюваний 49-річний житель Кривого Рогу. У минулому відсидів аж 13 років за розбій. І от на ті ж граблі. А тепер про надзвичайні події на автодорогах. Ця сталася у Києві. Вулиця Сосюре. Саме тут не розминулись дві автівки – «Дел» та «Опель». Наша знімальна група побувала на цій автопригоді і вдалося поспілкуватися із кермувальником «Опеля». Він розповів, що проїхав на свій зелений сигнал світлофора та не очікував, що на перехресті в нього влетить «Дел» більш детально із перших вуст. Проехали на зелёный свет, приостановились, чтобы пропустить встречный поток. Так получилось, что в левой полосе поворачивал автомобиль, включил поворотник. И он так медленно проползал, что мы тоже, в принципе, при свободной дороге пытались повернуть в левой. У якусь мить, як розповідає чоловік, з-за тої машини раптом вискочила «Дел». Каже, що все сталося настільки швидко, що хоч якось спробувати уникнути зіткнення не встиг. Вискочила «Дел Нексія» на великій скорості, ну і як-то ми вже навіть не встигли відреагувати. Судячи зі слідів на машинах, удар був достатньо сильний. Постраждав водій «Дел». Його на місці ДТП медики оглянули, але чоловік їхати до лікарні відмовився. Історія виходить трішки однобока, бо з водієм «Дел» ми не змогли поговорити. Тож, яка його версія – невідомо. Та, власне, хай розбираються поліцейські, хто правий, а хто ні. Більш страшна аварія сталася на Одещині, адже в ній постраждав 5-річний хлопчик. Малюк їхав однією з вулиць села Новогригорівка на своєму велосипеді. Як кажуть свідки, хлопчик не катався прямісінько на дорозі, а їхав узбіччям. І це ж треба було, щоб саме в ту мить тією ж вулицею їхав ось цей чоловік на своєму вазі. Він не впорався з керуванням і збив малюка. Зрозумівши, що накоїв, із місця ДТП поїхав геть. Добре, що поруч були люди, які помітили це і кинулись до дитини. Викликали і поліцію, і лікарів. До оператора 102 надійшло повідомлення, що в селі Новогригорівка під колеса автомобіля потрапила малолітня дитина. Постраждало вкрай важкому стані, миттєво госпіталізувала швидка допомога. Поліцейські ж давай відслідковувати, куди міг поїхати чоловік. Наводку полісменам дали жителі сусіднього району. Ми їхали в магазин за хлібом. Побачили, що машина стоїть. Він вперся на капот, п'яний був, випивший. Підходить, питає, що таке. Я збив людину.
Схоже, совість таки трохи заграла. А вже у відділку поліції чоловік виклав усе, як було. Зізнався, що пив і що збив дитину. Про за нього вже розпочали кримінальне провадження. А з хлопчиком, сподіваюся, усе буде добре і він якнайшвидше одужає. Як бачите, буває різне. Та я щиро вірю, що всі винні будуть покарані. А ще більш хочу, щоб раптом не покарали невинних.